Восени 2015-го Чернігівщина має направити на строкову військову службу близько 500 юнаків. У перший тиждень призову, каже заступник обласного військового комісара Вадим Лільчицький, завдання виконано на 30%. Перші півсотні юнаків в урочистій обстановці направляються до навчального центру. Головна новація призовних кампаній цього року – прискіпливий відбір призовників. Ми відійшли від стандартного радянського стереотипу, що беремо кількістю, а не якістю. Тобто жодного хворого, чи по психологічному, чи по стану здоров'я ми до лав Збройних сил або інших військових формувань не залучаємо. Окрім медиків, з майбутніми військовослужбовцями працюють психологи. Після 4-ї, 5-ї та 6-ї хвиль мобілізації, під час яких Чернігівщина у пілотному режимі запровадила таке ноу-хау, у Міноборони дійшли висновку, що психологічний відбір вкрай важливий для формування здорового середовища у військових частинах. Тож тепер психологи у військоматах штатні. Головне їх завдання – виявити потенційно проблемних військовослужбовців і дати рекомендації по роботі з ними, або ж і взагалі забракувати призовника. При собеседовании мы смотрим на адаптационные возможности человека. Вот сможет ли он адаптироваться к условиям военной службы. Нет в его личности, в его прошлом, в его отношении к окружению, к окружающим, каких-то проблем. Но в основном это девиантное поведение, возможно, какие-то суицидальные наклонности. По призыву тоже мы работаем, и людей, которые вызывают какие-то нас опасения, тревожат нас, мы подходим и сообщаем вот имена этих вот служащих, с которыми нужно проводить больше работы. И в некоторых случаях даже рекомендуем не брать их в данный момент. Взагалі, в цьогорічній призовній кампанії чимало новацій. Ще одна з них – від моменту відправки у навчальний центр хлопці точно знають, де служитимуть. Офіцери військових частин особисто приїздять відбирати своїх новобранців на збірні пункти. Вимоги, скажімо, щоб вони мали, скажімо так, не нижче середньої освіти. Ну, особовий склад, скажімо, має, який я вивчав, лише один військовослужбовець має середню освіту, інший – середньоспеціальна, середньотехнічна, є вища освіта, різні хлопці. Ми вже бачимо покращення. Ну, є, скажімо так, здвиг в тому, що ну, і патріотизм, і, скажімо, в державі, який існує, ну, скажімо так, ну, кращі хлопці пішли. Цього разу ракетникам з Херсонщини потрібні хлопці з водійськими правами. До цієї категорії потрапив і житель Лукашівки Менського району Олександр Хромець. Я вже прийшов сюди, вже путі не задніто, якби, і сказав, що якщо призовуть, то я йду. Якщо ні, то буду вдома залишатися, там працювати все таке. Я навіть, чесно скажу, ну, удивився якби, сильно, тому що мама отреагировала на это очень спокойно, так говорит. Ну, на такой позиции, что пацан должен служить. Ну, то есть должен пройти это все, эти порядки все. Щоправда, такий підхід до військового обов'язку мають далеко не всі призовники. Військові комісари зізнаються, процент неявки залишається високим. І це незважаючи на те, що ухилянти підпадають під кримінальну відповідальність, а доброчесні призовники отримують купу матеріальних бонусів. Хлопці, які працювали до призиву до лав Збройних сил України, офіційно працювали, будуть отримувати ще, крім заробітної платні, яку будуть надавати військові частини, це приблизно 1300 гривень і більше, будуть отримувати ще середньомісячну заробітну плату попередньому місцю роботи. Тобі ж роботодавець буде виплачувати це. На кожного призовника ми оформлюємо банківську карточку. І на протязі двох діб, ну, після того, як вони поїдуть до військ, військовий комісаріат обласний перераховує дві мінімальні заробітні плати. Так, за строковиками, як і за мобілізованими, зберігається робоче місце. Тож, якщо юнака призвали на службу, звільняти його роботодавець не має права. Щоправда, про цю новацію знають, напевно, не всі роботодавці. Працював фельдшером ветеринарної медицини в фермерському господарстві, у себе в районі. Тобі зберігається заробітна плата? Заробітна плата – ні, але якби, робоче місце зберігається, сказали, і ну, якби, керівник господарства дав мені якби, мої законні дві мінімальні зарплати. Втім, за словами Вадима Лільчицького, військові комісари готові допомагати майбутнім строковикам із вирішенням будь-яких питань – від матеріально-технічного забезпечення під час служби і до поновлення на роботі. Головне – звести кількість ухилянтів до мінімуму.